Починаємо нашу першу розмову. В області з 1 липня стартувала інспекційна кампанія. Працівники управління Держпраці виявляють випадки, мабуть, вже виявили, зараз запитаємо нашого гостя, випадки незадекларованої праці, роботи бізнесу в тіні. До нас завітав Ігор Хваривський, начальник відділу управління Держпраці в Тернопільській області. Вітаю вас, пане Ігорю. Доброго дня. Отже, інспекції відбуваються в рамках національного плану. Він має назву «План спільних дій щодо зниження рівня незадекларованої праці в 2021 році». Зараз відбуваються інспекції, до цього був такий інформаційний етап. Саме так. Саме він так. Мав таку превентивну більшу дію. Розкажіть, що на цьому етапі робилося? Ну, загалом, з початку року, тобто перший етап цього національного плану спільних дій передбачав таку інтенсивну інформаційно-роз'яснювальну кампанію. Що це означає? Тобто інспектори праці йшли до роботодавців і також до найманих працівників і розказували про переваги легального працевлаштування і переконували, тобто, щоб офіційно оформляли працівників. Загалом, з початку року інспекторами праці в Тернопільській області було, скажімо так, відвідано більше 3100 роботодавців і поінформовано біля 15 тисяч найманих працівників. І ви чітко от визначали для себе випадки неофіційного оформлення, так? Так, так. Тобто ми маємо можливість після таких відвідин роботодавця, скажімо так, зайти в базу пенсійного фонду і по конкретному роботодавцю подивитися, чи ті працівники, які ми бачили, чи вони оформлені, чи ні. Угу. Чи? Ми потім відслідковували, як після наших візитів, тобто візитів інспекторів праці, чи йшли повідомлення, скажімо так. Відреагували, чи так, ні? Так, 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 так. І здебільшого відреагували? Ну, загалом, за цю кампанію, тобто біля 2,5 тисяч за півроку пішло після наших візитів, це і перевірочних, і інформаційних. Більше половини того, що ви взагалі... Так, так, більше 2,5 тисяч пішло повідомлень про працевлаштування працівників. Угу. Тобто якийсь ефект вона дала певний оця кампанія. Але, на жаль, залишились такі роботодавці, які, знаєте, як кажуть, не оформляв, не оформляє і оформляти не буде. Так. То для тих роботодавців йде вже наступний етап цієї кампанії, де ми вже шляхом контрольно-перевірочної роботи будемо вживати заходи впливу і, скажімо так, їх переконувати в чергове, щоб вони правильно оформляли ці трудові договори з найманими працівниками. Про заходи впливу зараз мені розкажете, я запитаю окремо. Цікаво дізнатися, як роботодавці пояснюють, от, що в них десь на підприємстві працює людина неофіційно. Ну, насправді є дуже багато пояснень, знаєте, чому не оформляють це трудові договори. Ну, одне з них, тобто, незнання законодавства. На жаль, є такі... Зі сторони роботодавця. Зі сторони роботодавця, так, так, так. Тобто, він 10 років не оформляв і думав, що це так можна далі не оформляти, і не знав, скажімо так, як правильно оформити того працівника. Наступне, ну, така, скажімо так, жадібність, тобто, бажання більше заробити, тому, якщо працівник неофіційно працевлаштований, значить, не сплачується податок на доходи фізичних осіб, не сплачується єдиний соціальний внесок, військовий збір, ну і таке інше, що, тобто, нарахування, відрахування заробітної плати. Також є одна з причин, тобто, якщо це особливо, скажімо так, рідкісні дефіцитні професії, інколи і працівник може диктувати роботодавцю, тобто ти мене не оформляй, тому що мені це не вигідно. Я там якісь соціальні пільги отримую і таке інше. І користуючи, що на ринку праці нема таких яскравих спеціалістів, роботодавець, на жаль, погоджується на умовах такого працівника. І такі факти ми спостерігаємо. Наскільки це взагалі може бути виправдано і мудро, враховуючи, що десь тоді на пенсії людина не заробляє? Ну, насправді це зовсім не виправдано і зовсім не мудро, тому що від такого стану справ фактично втрачають і всі, і це і самі, найпершу чергу, працівники. І той самий роботодавець, і в кінцевому результаті держава загалом. Я вас тако запитаю, чому працівник погоджується працювати от в тіні неофіційно, не працевлаштовано? Ну, перше, ми говорили, тому що перше, сам хоче. Ну, це якщо так, такий так, вже так, хитрий випадок. Да, так. Друге, напевно, що йде, якщо він якийсь в пошуках роботи, скажімо так, і немає куди дітися, він приступає на такі... Вже на будь-що, так? Да, на будь-які умови, але щоб працювати.
Ну, третій випадок, ну, інколи буває, що він реально більше отримує, тобто якийсь роботодавець частину того, що він зекономив на державі, він виплачує тому працівнику. І воно ніби так для нього чуть-чуть більше. Є така схема, що якщо умовно в нас там мінімалка зараз 6 тисяч гривень, так? Так. То я вам на руки 6 тисяч гривень, але не оформляю вас, так. Або я вас оформляю, але ви на руки отримуєте скільки там, 4800 з лишнім, так? Варіант. Отже, з 1 липня порушники будете карати, я вже так розумію. Яким чином будете карати? Ну, насправді ми їх і карали ще до 1 липня, але ми вже будемо такий інтенсивний етап, жорсткіший етап оцієї кампанії вже інспекційної, тобто, що контрольно-перевірочний. Якими відповідальність, якої є за порушення? Ну, скажімо так, суттєва відповідальність, вона з однієї сторони така лібералізована, тобто, якщо це малий підприємець, знаєте, там в нього якісь невеликі обороти, не дуже багато цих працівників, він перебуває на спрощеній системі оподаткування. Тобто, в такому разі, якщо перший раз інспектор праці виявив неоформленого працівника, значить буде тільки попередження. Попередження про неприпустимість роботи без оформлення трудового відносин. Якщо роботодавець перебуває на загальній системі оподаткування, тобто штраф за перший раз буде 10 мінімальних заробітних плат за кожного працівника. Тобто 60 тисяч за кожного працівника неоформленого. Ну, це вже трохи суттєво, але може вдарити по так, так. Але якщо упродовж року ми в будь-якого роботодавця чи на спрощеній системі, чи на загальній виявим такого незадекларованого працівника, значить тоді вони вже штрафи йдуть, так би мовити, в геометричній прогресії, і за кожного працівника буде штраф 180 тисяч гривень за кожного працівника. Кримінальна якась відповідальність? Є кримінальна відповідальність, передбачена статтею 172 Кримінального кодексу України. І є ще адміністративна відповідальність, тобто інспектор праці складає адміністративний протокол і надсилає його на розгляд суду. І там штрафи теж досить суттєві по адміністративній, від 8,5 до 17 тисяч, скажімо так, гривень. Якщо кримінальна, хочу, щоб на відповідальності трішечки більше зупинилися, це реально люди можуть потрапити за грати, якщо не сплачуватимуть? Реально не попадуть за грати, але, як вам сказати, можуть це все розслідують органи поліції і потім в судовому порядку признається ця кримінальна відповідальність. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі, говоримо про незадекларований бізнес, працю в тіні. У нас є експерт, якщо ви маєте до нього свої запитання, телефонуйте за номером, що вказаний на ваших екранах, і ставте його. Запитаю вас, пане Ігорю, в чому взагалі є складність виявляти от незадекларовану працю, які ви для цього маєте шляхи і важелі? Ну, складність виявляти, тому що інколи буває, підприємство, наприклад, працює в декілька змін. І ми, наприклад, одну зміну застали, другу, наприклад, вже роботодавець відповідно буде себе берегти, наприклад, чи не вийдуть ті працівники на ту зміну і так далі, і тому подібне. Ну, інколи складності які бувають, якщо це велика територія, тобто можуть працівники банально ховатися чи втікати. Ну, у нас бували такі випадки, що, наприклад, на полі тракторист, це пару років тому, чи комбайнер на полі проводить сільськогосподарські роботи і побачив здалека в сільському господарстві видно, навіть машини чи як інспектори йдуть. Він, як в відомому мультфільмі, просто з того комбайна втік в траву і сховався. Інспектори його чекали, ну так не могли дочекатися. Значить, людина розуміє, що вона порушує законодавство. Ну так. Хоче втікати. Якщо я вас запитаю, а вам взагалі, то виходить, що кожне підприємство, вам до нього треба навідатись, так, щоб перевірити? Ні, ми запровадили такий ризикоорієнтований підхід до проведення перевірок, щоб не будоражити, скажімо так, бізнес. Ми йдемо переважно до тих роботодавців, які високий ризик використання праці у цієї незадекларованої. Перший, ну, тобто ми паралельно з цією інформаційною компанією і самі, і спільно, наприклад, з нашими партнерами, це і з податкової, з пенсійного фонду, з центру зайнятості, ще накопичуємо таку інформацію, яка би могла свідчити про можливі оці порушення в оформленні трудових відносин. Найбільш ймовірні.
І ми йдемо до тих роботодавців, де є високий ризик, що в них таки будуть оці неоформлені працівники. Дивіться, от мене є така статистика від Укрстату, такі дані, а ми вже, до речі, про комбайни згадували. Так от, вони кажуть, що найбільший відсоток неформально зайнятого населення, майже 45%, працює все-таки в сільському лісовому черебному господарстві. Я не знаю, чи можливо... Мені важко судити ті дані, розумієте, тіньовий ринок праці складається з двох частин. Перша частина – це так званий неформальний сектор економіки, тобто повністю тіньовий ринок праці, коли працюють і працівники неоформлені, і суб'єкти господарської діяльності неоформлені. Да, дійсно, таких дуже багато, тому що, ну, ви знаєте, що інколи, скажімо так, в сільській місцевості людина може себе реалізовувати шляхом якогось виробництва сільськогосподарської продукції і навіть без державної реєстрації, скажімо так. Коли умовно якийсь пан, дядько обробляє 20 гектарів, але він не зареєстрований ніфопом. Так. От, ну, це вже такий повністю тіньовий. Можливо, наймає навіть людей, але... скажімо так, впливаємо на даний момент на формальний сектор економіки, де працюють нелегально працівники, тобто на зареєстрованих підприємств. Ну, скажімо так, якщо самі ризикоорієнтовані по наших контрольно-перевірочних заходах галузі, ну, це, звичайно, є і сільське господарство, але я би сказав, що більш такі ризиковані – це, на жаль, сфера громадського харчування, тобто бари, ресторани, кафе і таке інше, і це сфера торгівлі. Ну, подекуди, наприклад, в громадському харчуванні буває там і 60, і 50, і 40%, якщо приходять ми на перевірку, фактично людей працює без оформлення. Тобто. А це, відповідно, і, ну, перше, погано, що вони не оформлені, друге, вони переважно без цих санітарних книжок, медичних книжок і таке інше. Якась така от конкретна цифра є по області, скільки в нас от неформально працюють, неофіційно? Ну, є. Держстат проводить, скажімо, таке обстеження. І приблизно, якщо взяти від зайнятого населення, значить, в цьому зовсім тіньовому ринку праці працює приблизно 21% від зайнятого населення. Майже четверта частина. Так, так. А на півтіньовому, тобто якщо на зареєстрованому цей десь 8,4% працюють без оформлення трудових відносин працівники. І ця кількість, якщо ми так будемо повертатися там на роки 5-10 назад, вона зменшується чи збільшується? Дивіться, я можу взяв такі дані. Ну, з початку року, порівняно з груднем попереднього року, тобто яка динаміка завдяки оцьому плану, національному плану спільних дій, власне, на нас в області. Тобто я вважаю, що і перший етап, він фактично дав, напевно, що свою результат, тому що, якщо порівняти, є такий показник, кількість застрахованих осіб, тобто люди, які оформлені офіційно на роботі і сплачують єдиний соціальний внесок. Так от він, якщо взяти в грудні 2020 року, він складав 195 600 платників єдиного соціального внеску, значить, в березні, ну, майже вже 214 тисяч таких платників, все-таки застрахованих осіб. Позитив пішов 8,5%. Це завдяки, мабуть, у цій компанії? Ну, я вважаю, що це завдяки комплексним таким діям, в тому числі і нашим, і податкової, і пенсійного, і інших дотичних до тої справи органів. Так далі. З реформою децентралізації ще от така небезпека, мабуть, і поганий вплив незадекларованої праці в тому, що податки не всі сплачуються. Так, ну, це найбільше, мабуть, невірно. Дивіться, я вам хочу сказати, що органи місцевого самоврядування, вони, як ніхто, мають бути зацікавлені в легалізації заробітної плати і зайнятості населення. Тому що 60% того податку на доходи фізичних осіб, він йде безпосередньо в громади. І бачачи це, наш законодавець, нещодавно відбулись такі зміни в законодавстві і додали в закон України про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності, значить, таку позицію, що будь-який орган місцевого самоврядування може ініціювати будь-яку перевірку з питань додержання трудового законодавства. Умовно, голова якоїсь громади може навідатися на якесь підприємство і попросити документи, наприклад? Не попросити. Він може проаналізувати. І якщо бачачи, що, наприклад,
там є потенційно неоформлені працівники, може звернутися до нас, і ми фактично поможемо йому достукатись до тих роботодавців, які не хочуть оформляти працівників, і більше того, платити податки в конкретну громаду. А хіба от звичайна людина такого не може зробити? Ну, пересічний громадянин, там, житель якогось села, якщо бачиш, що в нього там в селі на підприємстві? Може і людина зробити. Пожалітися, якось там повідомити вам? Ну, суть тих змін, ну, це стосується не тільки законодавства з питань оформлення трудових відносин, а будь-якого питання трудового законодавства ми по ініціативі органів місцевого самоврядування можемо перевірити. Ви вже, мабуть, зараз от наполовину відповіли на це запитання. Я просто питався, чому люди погоджуються працювати неофіційно. І ще хотів запитати, що робити, якщо роботодавець змушує працювати неофіційно. То, от, мабуть, що скаржитися так в держуправлінні. Ну, напевно, що не погоджуватися. Я завжди прихильник, ну, перед тим, як скаржитися, такі провести, скажімо так, діалог з роботодавцем. Інколи цього достатньо, щоб у нас є такі яскраві приклади, коли дійсно особливо молоде покоління зверталось до нас, ми їм розказували, що треба працювати легально, для чого це працювати легально. І працівник говорив з роботодавцем, і роботодавець без проблем оформляв такого працівника до роботи. Коли вже це не поможе, ну тоді, безперечно, треба звертатися до нас, ну і відстоювати, не боятися відстоювати, скажімо так, свої права. Якщо роботодавець років з 10 працював неофіційно, ну, працівник. От роботодавець наймав працівників, але неофіційно їх оформлював. Так, і так, так от працював 10 років. А потім от вже всіх офіційно найняв. За тих 10 років йому просто пробачити, чи можна якось тягнути якісь кошти? Ну, це вже конкретний працівник, тому що яка ще проблема є? Проблема в тому, що ми знаємо, відповідно до пенсійної реформи, з кожним роком там збільшується оцей необхідний страховий стаж для виходу на пенсію. І ну, у нас скоро вже буде там 35 років фактично потрібний страховий стаж. І це якщо ну, людина 5, а тим більше, як ви кажете, 10 років працює без оформлення, фактично цей стаж неможливо буде догнати і так далі. І тому в Кодексі законів про працю передбачено, якщо в такому випадку, значить, працівник має право звернутися до суду на такого недоброчесного роботодавця. І суд може прийняти, наприклад, рішення про дійсно, що такий працівник працював без оформлення трудових відносин. І друге, прийняти рішення, що цей роботодавець повинен йому середню заробітну плату заплатити, ну, середню, скажімо так, по галузі. Сплатити так, податок, аби там була пенсія, не було проблем. Так, так, так. Це так. Цікаво. Ще запитаю вас, чи намагаються взагалі от зараз недобросовісні роботодавці, ви з ними багато спілкуєтеся зараз, якось домовлятися з управлінням Держпраці, можливо, з інспекторами конкретно? Знаєте, напевно, що намагаються, але я завжди своїм інспекторам кажу, навіть не думайте про це. І ну, вони просто не дають таким роботодавцям шансу домовитися. Ну, окей, я вам вірю на слово. Ще запитаю, скільки триватиме оця інспекційна кампанія? Передбачено, що вона буде тривати 3 місяці. Тобто з 1 липня по фактично кінець вересня. У зв'язку з цією кампанією, чи не можуть активізуватися десь якісь злочинці, прикидатися інспекторами і от ходити перевіряти підприємства? Що треба тоді роботодавцю знати, як перевірити, що от перед ним стоїть, власне, не злочинець, а інспектор? Ну, я би перефразував ваше запитання. Тобто, вони якраз в такі періоди і активізовуються. Тобто, на жаль, є такі шахраї, які під такі кампанії, тобто, знаходять, роблять собі якісь такі посвідчення інспекторів праці і приходять в лапках перевіряти роботодавців. Ну, я би роботодавцям порадив, тобто, фактично, на сайті Державної служби України з питань праці є такий розділ, де можна будь-якої області подивитися всіх інспекторів праці. Там попросити представитися? Так, і навіть з мобільного телефона без проблем зайти, подивитися і перевірити, чи дійсно той правдивий інспектор. Тому що, якщо не допустити інспектора просто так, без перевірки, ну, за це, на жаль, передбачена певна відповідальність, в тому числі і фінансова, ну, і не дуже буде вигідно роботодавцю не допустити інспектора праці до перевірки. На що взагалі має право інспектор, справжній інспектор, якщо ми вже його перевірили, ми його пускаємо до себе на підприємство, що він має право робити? Дивіться, щоб зайти на підприємство інспектору праці і проводити перевірку з питань оформлення трудових відносин, тобто йому достатньо посвідчення інспектора праці, яке відомості про яке є на сайті Держпраці.
Державної служби України з питань праці. Що він має право? Ну, насамперед, він має право вільного доступу до будь-яких виробничих приміщень роботодавця, де потенційно можуть використовуватися праця найманих працівників. Банально ходити, перевіряти. Банально ходити, перевіряти, скажімо так, фіксувати, скажімо так, виконання якихось трудових функцій, брати пояснення в працівників, в того самого роботодавця. Він має право, наприклад, на якесь окреме приміщення, щоб ну, спілкуватися з тими самими працівниками, щоб не впливав на них роботодавець і так далі. Добре, якщо був от зафіксований випадок, коли неофіційно працювала людина, роботодавець покаявся і хоче його оформити. Наскільки це довгий процес? Наскільки швидко це можна зробити? Скажімо так, ну 99% роботодавців, власне, так і поступають після нашої перевірки. Вони тих працівників офіційно працевлаштовують на роботу. Ну, насправді, дуже просто зараз оформити працівника. Потрібно зробити таких три простих речі. Перше – це оформити документ під назвою «Трудовий договір». Друге – це видати наказ про прийняття такого працівника на роботу. І третє – це, можливо, це діє, скажімо так, онлайн в електронному форматі, повідомити Державну податкову службу про прийняття такого працівника на роботу. Тобто задекларувати працівника державі. Ми так говоримо, знаєте, офіційне, неофіційне працевлаштування, можливо, люди десь не розуміють. Офіційне – це тільки трудовий договір, інакших документів не може бути. Чи, можливо, якось по офіційному, дивіться, я би більше окрім сказав, інакше може. Треба, оцих, що я говорив, три речі. Перше – трудовий договір, наказ і повідомлення в податкову. Тому що інколи роботодавці, скажімо так, два перших пункти виконують, а забувають задекларувати працівника державі. Працівник думає, що він офіційно працевлаштований, а насправді роботодавець за нього не платить податки. Це що працівник, тобто, має таке перевірити, отакий нюанс. Так, а це зараз дуже просто працівнику перевірити. Тобто ви знаєте, що є такий електронний сервіс Пенсійного фонду «Електронна трудова книжка». І маючи свій, скажімо так, цифровий електронний підпис, будь-яка працівник може зайти, подивитися, чи дійсно він працевлаштований, яку йому світлу заробітну плати працедавець, які податки, не то, що чи сплачується, які розмір кожного місяця податки і взагалі в яких роботодавців працював. Пане Ігорю, дякую вам дуже за розмову. Мусимо, вже мені підказують, завершувати. Як можемо завершити ефір? Працюйте офіційно, правильно? Ну, як я завжди кажу, при пошуку роботи завжди рекомендую цікавитися не величиною заробітної плати, а її прозорістю. Гарна порада. Дуже вам дякую. Ігор Хаварівський, начальник відділу управління Держпраці Тернопільської області, був у нас в гостях.